Проти шести депутатів Державної думи Росії, обраних в анексованому Криму, Сполучені Штати Америки запровадили економічні санкції. Про це йдеться у повідомленні Міністерства фінансів США. До санкційного списку потрапили члени партії Єдина Росія, зокрема Руслан Бальбек, який до анексії був заступником голови ради міністрів Криму, а також Костянтин Бахарів, перший заступник голови Державної ради Республіки Крим. Раніше аналогічні обмеження проти осіб, які підтримали російську агресію та ане. Ексію півострова ввів євросоюз. Нагадаємо, країни ЄС та США не визнали результати виборів до Держдуми Росії в анексованому Криму.